Шановні пані та панове, любі друзі, я рада сьогодні відкрити другий день річної конференції Київського діалогу у фонді Генріха Бюлю. І вітаю команду Київських діалогів, Київського діалогу в Німеччині, у Києві, в Україні. Вчора ми розпочали дуже цікавий день, день відкриття, переломний момент зміни в сфері довіри, як досягти добрих відносин в ці часи для того, щоб побудувати відносини на основі довіри в майбутньому. І це питання, яке буде стояти перед нашими сьогоднішніми гостями. З свого боку, я з ентузіазмом хочу оголосити сьогодні дві великі теми, якими ми будемо займатися сьогодні вранці. Ми будемо розглядати питання майбутнє України на шляху до Європейського Союзу, а після обіду ми поглибимося в тему завдання та роль громадянського суспільства в і участь у всіх цих процесах, які для України, для Німеччини та для майбутнього нашого континенту є неймовірно важливими. Так, спочатку в мене є велика честь представити державного міністра Федерального міністерства закордонних справ Німеччини Тобіаса Ліндера, який довго займався питаннями безпеки та оборони. І я щаслива, що він сьогодні прийшов і приймає участь в другому дні нашої конференції. Він щойно став батьком і все одно прийшов до нас. Дякуємо вам, і ми щасливі, що все вдалося, і батьком став, і прийшов. Будь ласка, Тобіас. Дякую. Дякую, Ребенка, ваші високоповажності, пані та панове, друзі. Я щасливий бути з вами. Як я вже сказав, так вдалося і одне, і друге. І прошу вашого розуміння, що цього тижня я буду ще займатися політикою, а потім буду займатися своєю дитиною. Я щаслива бути сьогодні з вами, хоча і саме тема, вона не чудова, а жахлива. Як, Ребека, ти вже сказала, ми будемо говорити про майбутнє України. Будемо малювати бачення України через 3-5-10 років. І для того, щоб бачити, якою вона може бути, і приймати рішення, і українці, щоб розуміти, за що борються українці щодня. І я хочу висловити свою солідарність і підкреслити партнерство між українцями та німцями. Я, за моїм розумінням, наші відносини не були ніколи такими сильними, міцними. Гірша ситуація не могла бути, як останнім часом. Ні, не тільки 24 лютого з 2014 року Україна бореться за свої існування як народ, як культура. Ми були і лишаємося солідарними з Україною. Росія веде повномасштабну війну, загарбницьку війну в Україні, Україна, яка забрала тисячі людських життів і мільйони змусила покинути країну або свої домівки. Люди поїхали з свого місця проживання і поїхали хто куди, хто в Європу. Деякі тікали в важких умовах. Солідарність з Україною величезна. Дозвольте мені сказати, і дуже добре, що всі інші країни теж показують велику солідарність з Україною. Вчора ввечері було повідомлено
143 держави на дві більше на під час засідання Генеральної асамблеї ООН. 143 держави засудили, не прийняли і визнали порушенням прав людини проведення референдумів. І всі стоять на боці України. Це буде карати всі ті всю ту брехню. Фронт під тих, хто підтримує Україну на міжнародному на міжнародній арені, вже не є таким сильним. Ні, це не так. Щодня важко, необхідно цю підтримку і солідарність її підтримувати. А ті, хто сказав, що Путін свої наративи все одно буде просувати далі, ні, йому це не вдасться. Асамблея ООН показала, що Росія зазнала ще однієї поразки на міжнародному дипломатичному паркеті. Солідарність з Україною, вона велика і в Німеччині. Ми підтримуємо Україну політично, економічно, гуманітарно. Дозвольте сказати, і надаємо військову допомогу. Після 24 лютого додам, і ми будемо продовжувати підтримку, поки вона буде необхідною. Кремль своєю загарбницькою війною, він напав не тільки на Україну. І тут йдеться більш ніж тільки про загарбницьку війну. В Україні Кремль сягає на світовий порядок і архітектуру безпеки, яка створювалася десятиріччями у світі. Нам необхідно захищати свої інтереси, і Україна стоїть фронтом за нас. Я сьогодні в гостях у Зеленого політичного фонду. Я виступаю не як державний міністр, а як член політичної партії, яка в першу чергу базує свою роботу на пацифізмі. Ніхто в країні, і тим паче не партія, до якої належу, не буде приймати ту ситуацію, що з лютого мілітаризована ситуація, вона нікому не просто, що військова ситуація, ця ситуація на полі бою, вона стала такою, якою вона є. Ми сподівалися, що ці часи військових криз минули. Ми сподівалися, що ми розробили вже свої механізми для того, щоб запобігати військовим вирішень питань, військовий спосіб. І зараз стає необхідно дійсно давати у військовий спосіб відповідь Росії. Україну необхідно підтримувати в будь-який спосіб, в усілякий спосіб, який тільки є, для того, щоб Україна якомога швидше виграла цю війну. Я кажу свідомо, що ця війна буде, що Україна виграє цю війну. Я не кажу, що вона швидко завершиться, ця війна. Я кажу, що Україна її виграє. Я особисто впевнений, що Україна має виграти цю війну. Багато хто питає, ну і що це означає? Дайте мені додати, для мене це означає, що ця війна завершиться за такі за умов Києва, а не за умов Москви.
Це єдине суверенне рішення українців. І тільки українці будуть приймати рішення, за яких умов ця війна завершиться. І тільки так це може бути, що українці самі встановлять ці правила. Якщо нам це не вдасться, пані та панове, то буде не тільки занепад і втрата України, буде втрата, буде проблема в Європі. Тоді, можливо, не завтра, але через 5, 6, 8 років, 22, між 14 і 22, 8 років, 8 років. Та, тоді буде перед нами стояти питання, а хто буде наступним? Тому мета зрозуміла, Україну треба підтримувати і не знижувати рівень цієї підтримки. За це ми в федеральному уряді виступаємо і робимо для цього все. Ми, Ребекка сказала, будемо дивитися на майбутнє вільної України. В червні Україна отримала статус кандидату і процес вступу. Під час процесу вступу Німеччина буде підтримувати Україну і стояти на її боці. Ми робимо це в федеральному уряді. І коли я дивлюся в очі наших депутатів, то я розумію, що на рівні парламенту ми будемо робити це і далі разом з колегами з парламентів у Києві. Крім політичної військової підтримки, ми будемо допомагати Україні у відбудові. Тут йдеться не тільки про те, щоб досягти статусу кво. Ми знаємо, що українці стоять перед важкою зимою. В першу чергу, що стосується електропостачання води і тепла. Ми будемо використовувати відновлення України для того, щоб її підготувати до вступу в Європейський Союз. Будемо модернізувати її економічні структури, адміністративні структури. Я щаслива, що в Лугану Україна на конференції вже зробила свої пропозиції. Ми їх будемо разом приймати. І пане Шольц разом з пані фон дер Ляєм 25 жовтня будуть говорити на цю тему під час експертної конференції з теми відбудови. Головне – зібрати міжнародних діячів, які будуть допомагати Україні на цьому довгому шляху, пройти цей довгий шлях. І, звичайно, все це не так просто і не стане легше. Україна бореться, вона вражаючи бореться, героїчно бореться. Цивілісти, які ніколи не носили уніформу в Бундесвері, люди кажуть тут, через кілька років будуть писати книжки про те, як українці обороняли свою землю, як вони звільняли окуповані території. І тому, українці, величезна вам пошана. Ми маємо триматися, бути мужними, вірити в себе. Я бажаю усій Україні, щоб вона жила вільно і в мирі якомога швидше, бо все це поєднано між собою. Мир та свобода – це основна мета, мета наша спільна. І ми будемо всі свої сили застосовувати для досягнення цієї мети. Слава Україні! Дякую вам. Дякую тобі, Тобіас, державний міністр. Це були чіткі, зрозумілі слова. Я думаю, що вони завжди потрібні. Як доповнення, я, німкеня, буду дискутувати як громадянка Німеччини, що мене радує в цих відносинах. Так, зима буде і для німців теж не такою вже комфортною. Підтримка України, вона все ще дуже висока в нашій країні. І ця підтримка, вона, нею необхідно керувати. І нею керує з німецького Бундестагу. Ви від пана Кіцевєтера чули?
Зараз я вітаю Робіна Вагнера. Робін Вагнер – депутат Бундестагу. Він має чудове завдання, я вважаю, має чудове завдання керувати німецько-українською міжпарламентською групою разом з Галиною Янченко. Вони, певно, обидва можуть розказати і внести про це, і внести великий внесок у розвиток цих відносин. Будь ласка, Робін. Дякую, люба Ребека, дякую, любі друзі. Я кажу це свідомо, неформально. Я сам вперше в на заході київського діалогу, але я, коли я озираюся, я бачу стільки облич, я бачу людей, з якими я постійно щодня співпрацюю, то стає зрозуміло, яка в нас спільнота, як ми постійно зустрічаємо, співпрацюємо, яка в нас команда, яка в Європейському Союзі підтримує Україну і працює за волю, за вільну країну. Я дякую Тобіасу, я кажу, як депутат, який постійно спостерігає за роботою уряду. І я був дуже щасливий почути твої слова, Тобіас. Дякую тобі. Я тільки що сказав, що в нас щільна спільнота. Ми працюємо свідомо, не тільки між собою, в нас чудовий клімат в нашій команді, але працювати тільки такою командою, це нам не багато чого дасть. Ні, ми працюємо разом, дві країни співпрацюємо і співпрацюємо з іншими європейськими країнами. У 2014 році Україна прийняла рішення йти до Європейського Союзу. І це наша перша тема. 2014 року ми, зелені, підтримуємо, чітко підтримуємо Україну, і багато хто дійсно від щирого серця робить все для того. В 2014 році Путін прийняв рішення, що це для нього загроза, він не може це прийняти. І в цій війні, яка точиться в Україні, я не можу чути. Мене преса постійно питає, ми будемо мерзнути за Україну, і НАТО все спровокувало таку війну. Ні, це просто дурниці. В 4-му в нас був Євромайдан, рішення за демократію. І в 14-му році був Майдан за свободу. І я не можу прийняти цю ситуацію. Наша підтримка – це підтримка України, але і підтримка демократії, підтримка свободи, підтримка спільних цінностей. Саме в Україні солдати вмирають за це. Вони вмирають за нас. Якщо ми допустимо, що Росія виграє цю знищуючу війну, то вона піде далі в Європу. Ми не можемо цього допустити. І нам необхідно і продовжувати підтримувати Україну. Рішення 2014 року наповнити життя, шлях до Європейського Союзу. Ми досягли великого моменту, величезного успіху статусу кандидатства для України. Я супроводжую Україну на цьому шляху, і ми робили свою роботу. Ми роз'яснювали, говорили, багато чого, багато кому доводили те, що Україна має стати кандидатом в Європейський Союз. Німеччина підтримала позицію України, і Україна отримала статус кандидата. Нам не можна зупинятися, треба йти далі. Працювати над статусом кандидату. Ми маємо відновлювати, відбудовувати країну. І всі кроки, ми будемо проговорити це на конференції, підтримувати Україну, робити це так, щоб вона йшла шляхом до Європейського Союзу. І це в інтересах обох країн. І йти у напрямку Росії, то була не найкраща ідея. Необхідно шукати сфери, як інтегруватися в Європейський Союз, як будувати своє майбутнє, інтегруватися в внутрішній ринок і досягати
позитивних економічних перспектив. Озираючись на те, що відбулося на політичному рівні в Європі, буде йтися не тільки про шлях до європейського ринку, а про демократичний шлях. Повноцінне членство України в Європейському Союзі – це мета. І ми будемо працювати для досягнення цієї мети. Всі проміжні кроки, звичайно, будемо робити, але йти до великої цілі. Можна говорити про великі речі, але я вважаю, що практично було б цю мету і в парламентах, і в головах в наших закріпити. Я намагався це робити, і це вдалося. Вдалося, наприклад, привезти дві виставки в Німеччину, показати те, що відбулося у Києві. Наприклад, ми змогли показати виставку в Бундестазі і дигітально. І це, можливо, маленький крок, але він міняє бачення в головах людей. І це важливо, і ми, парламентарі, працюємо і над цим, не тільки над великими питаннями. Далі ще один крок. Я вже сказав, що ми тісна спільнота, яка співпрацює. Цього недостатньо. Наше коло має розширюватися. У розмові з президентом Бундестагу, коли необхідно говорити про інтеграції з Радою. Під час, коли делегація з Ради приїжджає з Берліну, ми постійно знаходимося у контакті. Ми бачимо війну, як Росія поступово перетворюється в автократію, а Україна – демократію. І Аліна приїхала сюди сьогодні, ми постійно знаходимося в контакті. Інші парламентарі теж знаходяться у контакті, і ми чуємо ці сильні голоси. Необхідно, щоб наші парламенти регулярно зустрічалися, щоб наші комітети зустрічалися, щоб не тільки політики, які займаються питаннями безпеки, зустрічалися, щоб ми йшли шляхом інтеграції України до Європейського Союзу. То має займати і сільське господарство, і охорону здоров'я, і транспорт, і абсолютно всі сфери. Ми можемо вчитися один від одного і йти пліч-опліч і наповнювати життям всі ці сфери. І врешті я абсолютно чітко зрозумів, у Києві у липні ми зайшли до президента, говорили про інтеграцію, і почалися сигнали тривоги. Це реальність. Ми бачили це днями, і ситуація була гірш, ніж у липні, і може загострюватися. Можна планувати. І важливо планувати і стежити за тими кроками, які ми робимо на шляху до Європейського Союзу. І Україна тримається в цій війні. Головне, щоб Україна виграла. І це те, чому ми маємо приділяти увагу. Постійно шукати можливості підтримати нашим трансатлантичним союзом України, надати їй військову допомогу і якісно для того, щоб вона змогла виграти цю війну, щоб Україна говорила, що вона потребує, а ми могли їй допомагати для того, щоб вона мала повну суверенність, незалежність своєї країни. І ми постійно шукаємо союзників. Я звертаюся до вас, шукати, дивитись, з ким ви можете поговорити, хто вам може допомогти на цьому шляху, і ще надихнути вас мужністю працювати далі, розширювати ваше коло для того, щоб ми йшли до вільної, демократичної, незалежної України як члену Європейського Союзу. Одна з моїх перших промов у Бундестазі, я сказав, що я певний, ми побачимо день, коли українські депутати будуть представляти свої інтереси в Європейському парламенті. Це мета, яка стоїть перед нами. Дякую вам. Слава Україні! Vielen
Дякую, Робін. Наступним запрошую до слова Максима Ємельянова, радник-посланник посольства України у Федеративній Республіці Німеччині. І з послом Мельником він протягом цих місяців бачив, що роль посольства в момент, коли напали на твою країну, може змінитися. Я йому особливо вдячна за те, що він спілкується з представниками громадянського суспільства, як українського, так і німецького, тобто з тими людьми, які тут допомагають Україні. Дякую, що ти сьогодні прийшов. Прошу тебе до слова, запрошую. Шановний пан держсекретар Лінер, вітаю вас ще раз. Шановний пане Гофрайтер, шановний пан Вегнер, ліба Ребека, люба пані Шифер. Насамперед, хочу подякувати вам за організацію цієї річної конференції. Дякую за можливість спілкуватися з вами сьогодні тут. Шановні пані та панове, на початку цього тижня моє рідне місто Київ пережило неймовірні атаки, як і багато інших українських міст. Це було жахливе дежавю. Знову російські ракети атакували мирне життя, як і 7 місяців тому назад, 24 лютого. Ці атаки є знаком того, що Росія втрачає сили. Ми в такій фазі війни, коли кожен терористичний акт з боку України тільки посилює нашу віру в перемогу. Всі страждання, які пережили наші люди, говорять про те, що для нас немає альтернативи перемоги. Тому що для нас це дуже особисто. Ми задалеко зайшли. І для мене особисто також. Так, моя родина не є в небезпеці. Моя ідентичність, моя особистість вже 2 рази атакувалася з боку Росії весною. Російські солдати потоптали ногами землю і знищили будинок моїх батьків в Бучі. А в цього тижня ракети потрапили в дитячий майданчик, на якому я колись бавився у Києві, і провів там щасливі години. Так само, як і мої співвітчизники, так і я, так і у мене, це викликає не лише страх, а ще більшу рішучість. У Берліні ми чуємо часто слово «мир», частіше, ніж слово «перемога». Так було довго чи довтривалий час, і на це були свої причини. Але саме через ці причини Німеччина повинна тепер виступати за поразку Путіна. Це не лише є запорукою стабілізації в регіоні, але й єдиний шлях для системної трансформації Росії, самої Росії. Поразка Путіна і Росії Путіна – це є історична відповідальність Німеччини по відношенню до України і по відношенню до Росії також. З Путіним не може бути миру. Не може бути. Це просто неможливо більше. Російські ракети приводять до того, що нам потрібно більше ППО. Ми вдячні Німеччині за поставку однієї системи «Ірісте» і за те, що будуть поставлені також ще інші. Дякую МЗС-у Німеччини і вам, пане держміністр.
перша система уже в Україні, три системи ми очікуємо найближчим часом. Але нам, звичайно, потрібно набагато більше ППО для того, щоб захистити наші міста, захистити нашу критичну інфраструктуру. На жаль, не можна викинути з ППО російські війська з України. Наш контрнаступ український і звільнення в Херсонській області, в Харківській області, вони дають нам надію і дають нам впевненість в тому, що ми переможемо у цій війні, ми можемо і ми переможемо. Але для цього нам потрібне, звичайно, важке озброєння, сучасне, точне. І Німеччина вагається, ми знаємо, не хоче сама постачати Україні зброю, але я хочу сказати, інколи потрібно приймати на себе відповідальність і діяти одноосібно. Це означає лідерство і це означає мужність. Це сьогодні потрібно Україні, Європі і Німеччині також. Без танків не відбудеться цього поворотного моменту. Шановні пані та панове, ситуація дуже серйозна. І в Німеччині відчуваються наслідки російської агресії. Тут також переживають за критичну інфраструктуру німецьку, і це правильно. Ми сподіваємося, що Німеччина нас буде підтримувати і надалі не лише у військовій сфері, але також і в інших сферах. В понеділок після ракетних атак бундесканцлер пообіцяв українському президенту допомогу у відбудові критичної інфраструктури, негайну допомогу. За два тижні буде велика конференція в Берліні 25 жовтня по відбудові України. Ми дуже високо оцінюємо цю ініціативу Німеччини, яка зараз головує у Великій Сімці. Любі друзі, недавно в Німеччині святкували День Воз'єднання, 3 жовтня. 32 роки тому Німеччина воз'єдналася. Радянські війська були виведені з території Німеччини, і Східна Німеччина об'єдналася з Західною, вступила до НАТО разом з Західною Німеччиною. На жаль, сьогоднішній поворотний момент не є мирною революцією, як це було в Німеччині. Це є війна на знищення. Але тим не менше, і цей період, цей момент має завершитися нашою спільною перемогою, спільною європейською перемогою, перемогою України. Це означає повноцінне членство України в ЄС і НАТО. Україна і українці, мої співвітчизники, своєю боротьбою заслуговують на це. Дякую. Дякую, Максиме. Наша панель має сьогодні назву «Україна на шляху до ЄС», і будемо говорити про роль Німеччини в цьому процесі. Я буду модерувати цю панель і хочу сказати дещо про цей шлях, тому що я працювала чи чую голоси в Берліні і також в Брюсселі. Так, статус кандидата – це правильно надати його Україні, але українці повинні бути готові до того, що це буде дуже-дуже довгий і складний шлях. Також чую від колишніх колег в Брюсселі, що
що думки про те, як це розширення і поглиблення Європейського Союзу, як це все скласти докупи, чи взагалі це можливо? Можливо, спершу одне, а тоді друге. Eigentlich auch immer mit dem Unterton, dass die Ukrainer sich auf також чую тут цю думку, що це буде довгий процес для українців. Я знаю шлях, який Україна почала. Я дуже добре знаю і хочу просто нагадати про це, для того, щоб ми всі з вами були на одному рівні, як довго вже це триває. От, про це не можна забувати, тому що цей довгий шлях частково створив перешкоди і був для Путіна певним запрошенням. Привласнити собі Україну. Вже після помаранчевої революції, дозвольте нагадати, тобто після першої спроби Росії втрутитися в Україну і інсталювати цей режим Януковича, при тому Ющенка отруїли, вже після помаранчевої революції, тобто в 2004 році, відбулися перші розмови між депутатами Верховної Ради і членами українського уряду та членами Європейського парламенту про цей західний вектор, цей західний шлях. І за уряду Тимошенко, в уряді Тимошенко, це вже фактично 20 років тому назад, були переговори, були розпочаті переговори про те, яким має бути цей шлях. І це не закінчилося статусом кандидата, а була зроблена пропозиція про угоду про асоціацію. Таку ж пропозицію робили також деяким іншим державам. І в 2008 році, коли Грузія і Молдова, і Україна, їм НАТО закрили двері перед собою, це було рішення Німеччини та Франції. Отже, в 2008 році ця угода про поглиблену співпрацю була такою альтернативою до цього процесу отримання статусу кандидата для України. Отож, поки ця угода була підписана, також, знову ж таки, пройшло багато часу. І Росія давно вела економічну війну проти України в 2012-2013. Хочу нагадати, були вагання Януковича, точніше, Янукович відмовився підписувати цю угоду, і це закінчилося Майданом і Революцією Гідності. І лише після того, тобто, коли Росія окупувала Крим і розпочала війну на Донбасі, лише тоді цю угоду нарешті підписали про асоціацію з Україною. Росія перед підписанням була дуже активною. Перед тим, як було її підписано, активно велися переговори з російськими дипломатами майже рік, як має виглядати ця угода. Тобто перед підписанням велися переговори з російськими дипломатами. Зараз, після цього повномасштабного вторгнення, нарешті Україні надали цей статус кандидата. І я хочу нагадати, що ця історія дуже довга. Ви бачите, було цілий ряд помилок зроблено з боку Європи, з боку Заходу, які мали просто фатальні наслідки. Тому я виступаю за те, перед тим, як ми зараз почнемо дискутувати, що я хочу сказати? Головне, мій заклик до колег в Брюсселі, в Берліні. Слухайте тих, хто є в Східній Європі, в інших країнах Східної Європи, які набагато краще знають, що членство в ЄС і в НАТО
Це членство, яке дає безпеку чи відчуття безпеки. Тому правильно, спершу треба перемогти у війні, але одночасно гарантія інтеграції в західні союзи означає також моральний жест в бік України, яка захищає нашу свободу. Запрошую до слова Альону Гетманчук, директорку Центру Нової Європи, з вступним словом, з рефератом чи з доповіддю. Дуже дякую, Ребека. Дуже приємно бути вперше теж на київському діалозі. І останній раз, коли я хочу переконатися, що всі мають переклад. Останній раз, коли я була в Берліні до цієї поїздки, це було в середині травня цього року, коли я з колегами робили адвокацію в Берліні саме за статус кандидата України в ЄС. І, чесно кажучи, тоді не було впевненості, що Німеччина підтримає це рішення. Ми мали дуже багато зустрічей, переважно з представниками Соціал-демократичної партії Німеччини, дуже складні дискусії. Одні з наших делегацій рекомендували постійно починати зустрічі саме з теми статусу кандидата, тому що казали, що це найлегша тема для обговорення. І на питання, чому найлегша, тому що вони казали, тому що цього не відбудеться найближчим часом. Тому ви розумієте, наскільки дійсно приємно знову перебувати в Берліні вже як в статусі представника країни, яка є кандидатом на членство в ЄС після цих важких розмов і після того рішення, яке було дійсно дуже складним для Німеччини. Але ми неймовірно вдячні за це рішення німецькому уряду, Німеччині і німецьким людям, тому що насправді ми бачили підтримку в німецькому суспільстві, велику підтримку в німецькому суспільстві, і доказом цього були й опитування відповідні, що німці підтримують надання цього статусу кандидата і майбутнє членство України в ЄС. Сьогодні, після того, власне, як Україна набула статусу кандидата, може скластись враження, що м'яч перебуває на полі України однозначно. І саме Україна має найближчі роки, можливо, навіть найближчі десятиріччя, продемонструвати, що вона достойна цього статусу і достойна того, щоб почати вступні переговори. Насправді, ми маємо дуже чітко розуміти, що частково так, частково м'яч на полі України, але він так само і сьогодні і на німецькій стороні, і на стороні Європейського Союзу. І, власне, про це я б хотіла більш детально поговорити. Почнімо з України. Перше, що б я хотіла зауважити і наголосити, що Україна дуже серйозно ставиться до кандидатства в ЄС. Тобто це не був якийсь політичний каприз, це не була якась емоційна реакція і забаганка. Це дійсно те, до чого ми були готові. Я дуже вдячна Ребеці за цей екскурс, тому що він ще раз демонструє і показує, що Україна зі статусом кандидата не починала все з чистого аркуша в плані своєї інтеграції в ЄС. Вона пройшла дуже довгий шлях до того, як отримала статус кандидата. Вона заплатила дуже високу ціну, навіть за те, щоб підписати угоду про асоціацію, не кажучи вже про те, щоб стати цим кандидатом на членство. Можливо, найвищу ціну в Європі вона заплатила за це. І коли ми підійшли до статусу кандидата, то ми вже мали багато напрацювань, які були закладені, зокрема, і в угоді про асоціацію, і за деякими оцінками ми виконали вже на понад 60%
відсотків угоду про асоціацію на момент отримання статусу. Сьогоднішній наш фокус в Україні, і ми тут маємо єдину позицію, і уряд, і громадянське суспільство, аналітичні центри, що наш фокус сьогодні – це виконання тих 7 рекомендацій, які були надані разом зі статусом кандидата для України. Ми вже на рівні аналітичних центрів громадянського суспільства запустили незалежний моніторинг виконання цих 7 рекомендацій. Ми назвали цей незалежний моніторинг «Кандидат-чек». І, власне, в серпні вже оприлюднили першу версію цього моніторингу, як саме Україна виконує ті 7 рекомендації, які були надані разом зі статусом кандидата. І ми побачили певний прогрес. По деяких рекомендаціях він більш суттєвий, скажімо, антикорупція – найбільш позитивні результати. За деякими рекомендаціями він менш помітний, але все одно Україна рухається в правильному напрямку. Траєкторія правильна. І з максимальних 10 можливих балів ми оцінили експерти, секторальні експерти, яких ми запросили до цього моніторингу, оцінили це в 4,4 бали. Наразі ми працюємо над другим таким випуском «Кандидат-чек», тому що нам дуже важливо, щоб українська влада розуміла, що і щоб ставилась так само серйозно до цих 7 рекомендацій, як ставимось ми. Ми відчуваємо, що ми теж несемо певну відповідальність за виконання цих рекомендацій, оскільки ми адвокатували статус кандидата і адвокатували його саме в контексті того, що це буде також дуже великим поштовхом до реформ в Україні, до серйозних реформ в Україні. І про що свідчить виконання цих 7 рекомендацій? По-перше, це дійсно є підтвердженням того, що і рух до ЄС, і виконання цих 7, і статус кандидата є дійсно великим поштовхом до реформ. Тому що в умовах війни робити реформи неймовірно складно. Друге – це те, що навіть в умовах війни, безпрецедентної військової агресії з часів Другої світової війни, в умовах воєнного стану в Україні можливі реформи і можливо виконувати взяті на себе зобов'язання. І ми доказуємо це виконанням цих 7 рекомендацій. По-третє, це свідчить про те, що Україна не збирається перебувати в статусі кандидата, просто насолоджуватись тільки тим фактом, що вона є кандидатом тривалий час, довгі роки. Ми сприймаємо ці рекомендації не лише як постумови для кандидатства, але ми їх сприймаємо як передумови для відкриття вступних переговорів з ЄС. Тому нам дуже важливо максимально швидко, але при цьому і ефективно виконати ці рекомендації, щоб приступити до вступних переговорів. І вже сьогодні думати, як ми будемо далі рухатись. Власне, бачення нашого аналітичного центру, яке поділяється багатьма в Україні, це те, що потрібно рухатись паралельно далі двома треками. Перший трек однозначно – це відкриття вступних переговорів. Це докаже серйозність намірів і Європейського Союзу. Це докаже, що статус кандидата це не була емоційна реакція на війну, це не була випадковість. І Європейський Союз і Німеччина, зокрема, далі націлені на те, щоб Україна рухалась до відповідно членства в Європейському Союзі. І другий трек, ну і звичайно ж сам факт навіть відкриття переговорів, він так само буде дуже серйозним поштовхом до продовження реформ, тому що якщо ми зараз будемо виконувати ці 7 рекомендацій і далі не бачити світла в кінці цього тунелю щодо відкриття переговорів, це звичайно буде породжувати певну зневіру в самому процесі.
Але так само ми маємо і розуміти, що оскільки навіть коли ми відкриємо переговори, це може бути довгим і виснажливим процесом, ми маємо мати велику проміжну мету, велику проміжну ціль, яка б з одного боку давала Європейському Союзу можливість для внутрішньої реформи необхідної. Ми це визнаємо, що ЄС має реформуватись зсередини, зокрема має реформувати і свою політику розширення. Але так само, щоб і були практичні, очевидні переваги для пересічних українців, щоб вони бачили, власне, чому важливо мати статус кандидата, щоб вони відчували ці переваги. Саме тому ми говоримо про те, що такою великою проміжною метою могло б бути повне долучення України до внутрішнього ринку ЄС і чотирьох свобод. Тим паче, що елементи цього внутрішнього ринку, вони вже є в угоді про асоціацію. І тим паче, що Україна рухається до цього внутрішнього ринку ще активніше з початку повномасштабного вторгнення, оскільки ми вже на тимчасовій основі, я маю на увазі українці, отримали певні елементи доступ до певних елементів внутрішнього ринку. Скажімо, хто ще кілька років тому міг уявити, що мільйони українців отримають в ЄС доступ до ринку праці Європейського Союзу, і цей ринок праці не зазнає колапсу? І всі ті страхи, які були щодо того, що приїдуть українці і матимуть доступ до ринку праці, вони не виправдались. І ми це сьогодні чітко бачимо. Це на тимчасовій основі, але, звісно, що ми бачимо, що це працює і надалі може працювати. Нещодавно, 2 тижні тому, я була в Гаазі і говорила з представниками уряду Нідерландів, які були позитивно вражені і цього не приховували, що 50% українців, які перебувають в Нідерландах з початку війни, вже знайшли роботу, вже працевлаштовані. І це має дуже великий ефект, позитивний ефект. Тобто ми бачимо, що Україна вже природньо рухається до внутрішнього ринку Європейського Союзу і вже може користуватись певними свободами. Звісно, це не буде швидкий, дуже швидкий шлях, тому що він навіть не вигідний самій Україні. Україна має бути до цього готовою. Саме тому ми сьогодні кажемо, що потрібне політичне рішення і вже бажано за головування Чехії в Європейському Союзі, максимум на початку головування Швеції в наступному році, про те, що Україна зможе повністю долучитись до внутрішнього ринку і користуватись всіма чотирма свободами, щойно вона буде до цього готовою. Щодо Німеччини. Ми чудово розуміємо, що Німеччина відігравала не те, що важливо, а я б навіть сказала, інколи навіть центральну роль в процесах розширення Європейського Союзу, які були. І ми пам'ятаємо, що за попереднього уряду соціал-демократів і зелених в 99-му році були прийняті рішення Хельсінкі, дуже важливі щодо подальшого розширення і консолідації всіх демократій в Європі саме під дахом Європейського Союзу. Тому сьогодні ми очікуємо, що Німеччина відновить довіру до процесу, який базується на заслугах, те, що називається merit-based approach, в питаннях розширення, що вона буде дійсно чесним брокером, і що більше реформ буде означати і більше прогресу в процесі розширення, і ближче членство до Європейського Союзу. Ми очікуємо готовність рухатись одночасно цими двома треками і відкриттям переговорів вступних, і досягнення певної великої проміжної мети, яка допоможе уникнути втоми від розширення, яку ми бачимо сьогодні в країнах Західних Балкан, скажімо. Ми очікуємо, що голоси тих, хто кажуть, що навіть долучення України до внутрішнього ринка в 2030 році
це є занадто амбітною метою і нереалістичною метою, а ми чуємо голоси такі в Берліні, ми очікуємо, що цих голосів стане менше. І також, оскільки тут є дуже в тренді, і це я зауважила за останні два дні, особливо тема відновлення України, ми очікуємо, що тема відбудови України, вона також буде сприйматись і обговорюватись, і підходи до неї будуть вибудовуватись саме через призму майбутнього членства України в Європейському Союзі. І останнє. Ми всі чудово розуміємо, що не може бути європейського майбутнього України, можливо, навіть взагалі майбутнього України як держави, якщо Україна не переможе в цій війні. І тому найпершочерговішою інвестицією в європейське майбутнє України сьогодні є безпекова військова допомога для України, для того, щоб вона змогла вибороти це європейське майбутнє не за столом переговорів, тому що це на сьогодні нереалістично і неможливо, і потрібно це визнати, але на полі бою. Тому ми очікуємо більше військового обладнання, яке було вже названо сьогодні. Ми очікуємо розблокування рішення по німецьких танках «Леопард-2», яке автоматично розблокує постачання цих танків, які сьогодні є в 13 країнах Європейського Союзу. І тоді разом ми зможемо зайнятися відбудовою України. Дуже дякую. Так, а тепер я пропоную прийти на сцену для дискусії Давіда Стуліка. Він є старшим аналітиком безпекового центру європейських цінностей у Празі. Так, україномовні сюди. Давід довго працював для європейського представництва у Києві. І проходив разом з Україною і різні часи, коли йшло вниз і вверх. Антон Гофрайтер, депутат Бундестагу, голова комітету у справах Європейського Союзу від партії «Зелених». Ліворуч, праворуч, будь ласка, сідайте, вибачте. Так, як ми розсаджуємо гостей, залежить від тільки від мови, якою вони будуть говорити. І сподіваюся, що сьогодні до нас підключиться з Києва голова Комітету у справах інтеграції України до ЄС, член партії «Європейська солідарність», моя колега і вже багато років добра приятелька. Це Івана Климпуш-Цицнадзе. Кожен з нас має так свій мікрофон. Вчора так було так само, і все це залежить від того, що ми маємо переклад. Прошу триматися регламенту. Ми почули, що вирішальним для України є забезпечення зброєю. І все одно я сподіваюся, що питання інтеграції в Європейський Союз і питання того, що означає статус кандидату, що з цим зробити, він пов'язаний з інтересами безпеки країни. Ми багато вже сьогодні про це почули. Я хотіла би, по-перше, надати слово панові Антону Гофрайтеру і почути від нього, що означає для нього, що це означає для нього та для його комітету підготовка до прийняття цього рішення.
В Німеччині це було спірним питанням, і у Франції так само. Я була у Львові у червні, і я пам'ятаю, як українці і німці під час зустрічі дивилися, напружено дивилися на Київ, коли Макрон Драгі приїхали до Києва, ми були не впевні. Ми сиділи, наша група друзів сиділи і спостерігали за подіями. Ми саме ті люди, які з 2004 року займаємося саме цими питаннями. А потім, коли питання вирішилися, ми були щасливі. Але з самого початку ми розуміли, що питання воно не таке вже однозначне. Та необхідно було багато працювати, тиснути для того, щоб все направити в правильному напрямку. І добре, що приїхав Макрон. Звичайно, про Макрона можна говорити і позитивне, і негативне. Але він приділяє багато уваги символічним моментам. І те, що він їде до Києва, це було дійсно символічно. І пане канцлер приїхав, і пане Драгі приїхав. Так, і врешті-решт все це вдалося. Деякі речі, вони простіші, ніж про них думаєш. І іноді люди просто прив'язані до символічних речей. Я сподіваюся, що все це символічним не лишиться. Багато хто в Європейському Союзі вважає, що під час війни необхідно надати статус кандидату. І мало хто боявся виступити проти. І зараз ми маємо надихнути весь цей процес життям, і щоб не стало так з Україною, з Молдавією, з Грузією, щоб як було з балканськими країнами, щоб все не затягувалося, і щоб всі учасники не втратили бажання йти цим шляхом, дещо вже було реалізовано. Я особисто вважаю, що ФРН несе величезну відповідальність за, скажімо так, за те, щоб умови або рекомендації, це називається офіційно, рекомендація насправді це жорсткі умови, щоб ці жорсткі умови в країнах з боку Європейського Союзу підтримувалися, щоб намагання їх виконати підтримувалися. Ми в Німеччині ми знаємо, що не можна допускати того, щоб сталося так, як в Болгарії чи в Македонії. Ми маємо дійсно робити все для того, щоб виступати за європейські інтереси, жорстче виступати за європейські інтереси, тобто використовувати наші можливості. Іноді кажуть, в тебе величезний вплив, давай, роби ти. А іноді нам необхідно дійсно жорстче і більше працювати. В мене таке враження, що не всі країни, коли вони отримують цей статус, вони серйозно до цього ставляться. І хочеться, щоб і Україна, і інші країни зробили крок уперед до реалізації цього статусу, і необхідно. Але мені здається, що Україна має гігантський геостратегічний інтерес дійсно йти цим шляхом, бо тут йде питання автократія чи демократія. І уявіть собі, Україна, в Україні буде мер, і Україна буде членом Європейського Союзу, вся територія знов буде інтегрована в Україну, 500 тисяч осіб мають якось прокормитися, тобто ми милі, симпатичні, але ми будемо жорсткими. Нам необхідно годувати всіх цих людей, членів Європейського Союзу. Нам необхідно навчитися тому, що ми будемо виступати з чіткою позицією,
заради тих, хто цього не розуміє, для досягнення гуманного миру. І я бажаю, щоб Україна стала членом Європейського Союзу, бо це геостратегічна країна, чому Путін на неї і напав. І ще необхідно сказати, що необхідно більше робити для того, щоб захищати цю країну. Всі знають мою думку, ми маємо постачати маємо постачати танки. Я сподіваюся, що нам вдасться підключитися до України. Всі бачать Івану. Климпуш-Цин Цадзе, я тебе не бачу. І все одно я тебе прошу, бо всі можуть тебе побачити. Я хочу тебе попросити розказати, чому для України настільки важливим є шлях до Європейського Союзу, життєво важливим шлях. І розкажи про свій досвід. Чому Україна краще, ніж інші країни, підготовлена? Розкажи про реформи, про роботу, про те, що пов'язано з угодою про асоціацію, для того, щоб про те, що відбулося в рамках реформування України. Як Україна інтегрується, як вона займається інтеграцією в європейську спільноту, більше, ніж балканські, наприклад, країни, які розпочали цей процес з нами так само. Будь ласка, Івана, я тебе бачу, я тебе теж вже бачу, і рада тебе чути. Du musst noch warten, der Ton funktioniert nicht. Почекай, ще звуку немає. А так чути? Jetzt. Чуєте? Так? Так, чуємо. Дорогі друзі, я дуже вдячна за запрошення. Вітаю всіх, вітаю Тоні, Ребеко, Девіда, Альону. І дуже шкодую, що мені не вдалося долучитися до вас фізично, але дякую за цю можливість долучитися принаймні віртуально. Насамперед, вдячна також за той екскурс, який ти, Ребеко, надала для всіх нас і для всіх учасників цієї дискусії, пояснивши, що насправді не тільки у 2014 році цей серйозний вибір і остаточний вибір зробила для себе Україна рухатися додому до Європейського Союзу. Ми неодноразово, як суспільство, вже показали свою спроможність боротися за повернення туди, куди ми належимо. І за те, щоб повернути Україну на економічну, культурну, історичну, географічну, політичну мапу Європейського Союзу. На жаль, тільки страшні виклики, які прийшли з боку Російської Федерації, пробудили велику кількість суспільств і політиків, які протягом років, протягом десятиліть намагалися зробити вигляд, що цього великого, серйозного гравця, як Україна, вони просто не помічають. І ми сьогодні з вами підводимо певні підсумки і такі уроки для себе, з яких маємо винести нові для себе завдання, як на мене. І безумовно, я згодна, що велика кількість завдань зараз після
отримання кандидатського статусу після того, як українці отримали це світло в кінці тунелю, лежить зараз на Україні. І від нас буде залежати, наскільки Україна має політичну волю до змін, наскільки Україна спроможна навіть під час війни вибудувати свою спроможність своїх інституцій, наскільки Україна буде готова до залучення різних гравців всередині суспільства для того, щоб шукати консенсусу за деякими складними завданнями, які стоять на шляху до відкриття перемовин про членство чи подальшого отримання членства в Європейському Союзі. Але одночасно ми також розуміємо, що велика роль в цьому процесі належить як Європейському Союзі, так і таким країнам, як Німеччина. Це двосторонній шлях. І ми всі, коли працювали над отриманням кандидатського статусу, і вдячні за це історичне рішення, абсолютно історичне рішення, ми сподівалися, що цей статус дасть можливість не тільки нам пришвидшити внутрішній процес реформ, а і дозволить набагато більше залучити наших європейських партнерів до моніторингу того, що відбувається в Україні. Я вважаю це принципово важливим. Я вважаю, що ваші знання, ваш досвід, ваші інвестиції, ваші ресурси, які ви можете надати для того, щоб ми рухалися ефективно, вони є принциповими для успішності цього шляху. Альона вже сказала про те, що робить зараз українська держава у взаємодії і уряду, і парламенту, і громадянського суспільства для того, щоб зосередитися на виконанні 7 умов, які супроводжували рішення про кандидатство. Але я хочу також наголосити, що для нас важливо отримати зворотній зв'язок від Європейського Союзу в тому, щоб виконати ці умови з першого разу правильно. Тому що є певне таке налаштування тут всередині країни, що треба це виконати швидко. Але мені хотілося б, щоб ми не тільки приділяли увагу швидкості, а приділяли увагу якості. І ось для того, щоб це було виконано якісно, для того, щоб нам не довелося щось переробляти, для того, щоб ми були на одній платформі, на одній хвилі в розумінні того, як ми рухаємося, нам потрібний зворотній зв'язок з боку Європейського Союзу. Так, ми багато зробили. І так, ми безумовно, знаєте, не стукали у двері за кандидатством в той час, починаючи все з нуля. Нам дорогою ціною дісталася угода про асоціацію через Революцію Гідності, через втрати проєвропейськи налаштованих людей, які гинули в центрі столиці за цей наш вибір. Нам дорогою ціною, тут ще це сьогодні не звучало, але через так само протидію російським наративам і російському впливу безпосередньо в Нідерландах далася ратифікація угоди про асоціацію. Згадайте, скільки було списів поламано довкола ратифікації і як цей процес був поставлений на голосування безпосередньо в Нідерландах. І я дякую тоді уряду Нідерландів, який все-таки прийняв рішення про те, що угоду таки буде підтримано і ратифіковано. Але згадайте також, це вже тепер історія, що тоді пан Рюте висловився і заклав у всі наступні рішення Європейського Союзу унеможливлення отримання Україною ані військової допомоги, ані отримання європейської перспективи. Я рада, що це... ці рішення, вони зараз зламані, але занадто дорога ціна ламання таких рішень. І ось це ще одні уроки, які ми маємо для себе винести. В цьому ключі для нас важливе усвідомлення того, що ми маємо тут спільне бажання і опозиції, і влади, і громадянського суспільства рухатися в цьому напрямку.
І зараз для нас потрібна максимальна підтримка з боку Європейського Союзу. І тут я хотіла би трохи окремо, трохи інакше подивитися на роль Німеччини в цьому процесі. Бо мені видається, що там назва цієї панелі якраз про роль Німеччини. Так ось мені здається, що не вистачає того, щоб Німеччина знову взялася за лідерство в цьому процесі. На жаль, вона не стала лідером у тому, щоб адвокатувати і закликати до надання Україні кандидатського статусу. Вона ухвалила це рішення, але воно було ухвалено достатньо складно. Вона не стала тою країною, яка би вела за собою в цьому процесі. І мені видається, що зараз і до питань розширення подальшого Європейського Союзу, і до питання підтримки України на шляху перетворень до на шляху перетворень в процесі от, там виконання семи умов кандидатства для відкриття перемовин, Німеччина може і має зайняти лідерську позицію. І тоді це дозволить повернути певною мірою Європі, вірніше, Німеччині своє лідерство, а Європі справжню Німеччину. Я нагадаю, що деякі там теоретики геополітики, як Маккіндер, говорили чи вважали, що той, хто контролює Центральну Європу, той може контролювати серцевину і, відповідно, світовий острів і може володіти світом. Так от, я вважаю, що без України європейський проєкт не буде успішним. І для того, щоб він був повноціннішим, впливовішим, серйознішим, став реальним геополітичним гравцем, на який він претендує, для цього треба максимально швидко залучити і допомогти Україні пройти цей шлях і не виставляти додаткових перешкод. Я не кажу умов. Умови, очевидно, ми очікуємо і будемо їх виконувати, але не виставляти додаткових перешкод для цього шляху. На цьому шляху. Один європейський міністр колись описав Європу як економічного гіганта, економічного велетня, військового черв'яка, військового хробака і політичного карлика. Так от, мені би хотілося, щоб все-таки Європейський Союз, Європа, вона була і економічним гігантом, і політичним велетнем, і військовою, реальною військовою потугою для того, щоб світ міг прислухатися до позиції Європейського Союзу. А це можливо зробити, як на мене, саме з Україною. І це означає, що Україна може привнести і інноваційний потенціал, і людський потенціал до Європейського Союзу, і певний креативний потенціал, і економічні, і ресурсні можливості. Але, очевидно, цей шлях потрібно пройти ще спільно. Чи нам зараз все вдається? Я думаю, що, на жаль, ми теж маємо визнати, що не все йде так гладко, як нам би хотілося. Але, знову ж таки, ось це збільшувальне скло, яке тепер має у своєму арсеналі Європейський Союз при надання Україні кандидатського статусу, може допомогти нам рухатися набагато ефективніше і набагато якісніше і далі. Danke, Ivana. Дякую, Івана. Я скажу ще раз для всіх, коли Урсула фон дер Ляєн та президент Зеленський між Брюсселем та Києвом, можливо, під час візиту в Київ, прийняли рішення зробити цей крок, надати Україні статус кандидату, це був неймовірно мужній крок, особливо від Урсули фон дер Ляєн, від президента комісії, бо в той момент більшість не була на її боці.
це мужня жінка, мужній президент, вони реалізували те, що раніше вважалося неможливим. Давид Штулік знов живе у Празі, консультує президента Європейського Союзу. І це, звичайно, в інтересах усіх. І чехи, вони належали до тих, хто першими сказав так, і це правильно. Для німців це важливо. Саме обґрунтування, почути обґрунтування центральних та східноєвропейських країн, які безумовно запропонували кандидатський статус і стоять на боці України, що стосується питання вступу в НАТО. І що це означає для майбутнього України? Ja, danke sehr für diese Möglichkeit. Дякую за цю можливість. Ich werde ein paar Sätze auf Deutsch sagen, я скажу кілька речень німецькою, бо я розумію і говорю німецькою завдяки НДР. Das war die einzige fremde Sprache. Це була єдина іноземна мова. Та, ні, ще російська. Але, вибачаюся, зараз скажу пару слів українською. Я би ще зробив історичний екскурс ще далі, до 1990 року. І хочу порівняти ситуацію тоді, після падіння Берлінського муру, і сьогодні. Бо я тоді був підлітком, більш-менш. Мрія нас тоді була, коли відкрилися кордони, поїхати в Західну Німеччину або в Австрію. Зараз молоде покоління чехів залучене до волонтерських ініціатив, і сотні молодих чехів їздять в Україну. В 90-му році ми дуже не любили, коли нас в Західній Європі називали східніми європейцями. Ми казали максимум, що ми центральноєвропейці. Зараз ми пишаємося, що про нас кажуть, що ми також є Східна Європа. І третя річ. Для чехів зі своїм бравим вояком Швейком дуже чутлива справа – армія. В 90-х роках ми відмовлялися служити в армії. Президент Гавел тоді правильно зробив, що почав конверсію збройної промисловості. Що маємо зараз? 25 лютого чеський уряд прийняв рішення про постачання зброї, амуніції, яка нам не потрібна, відкрив склади і почав надсилати зброю на схід. Зараз чеські склади пусті. Хлопці з Міністерства оборони їздять по всьому світі. Були в Південній Кореї, був лік, непотрібний лік, що воно там вийшло, що через Чехію йде постачання зброї з Південної Кореї і не тільки. Зараз ми чекаємо нарешті, що надійдуть до нас перші леопарди. Чому? Бо ми всі танки, які мали, Т-72, ми їх віддали Україні. Залишили пару десяток, щоб оборонятися. Але ми їх також віддамо, тільки як надійдуть ці леопарди. Чому я про це кажу? Це порівняння. Прага 4,5 години від Берліна. Але у нас пройшов землетрус. Геополітичний, ментальний. Реальність повністю змінилася. Ми завжди дивилися на Німеччину не як такого регіонального лідера. Зараз в нас найкращий союзник – Польща. Наші відносини з Польщею просто фантастичні у всіх напрямках, навіть в сфері юмора. Це я про Краловець. Und hier werde ich ein paar Sätze noch einmal auf Deutsch sagen.
А зараз я знов перейду на німецьку. Wo sind die Deutschen? А де Німеччина, де Europa німці? Sind deeply concerned. Ми в центрі Європи розчаровані тим, що Німеччина не тримається разом з нами. Та знову переключусь на українську. Ми в центральній Європі маємо досвід, історичний досвід з тоталітарними державами. Маємо досвід з російським імперіалізмом і шовінізмом. Так само, як поляки. Маємо досвід і знання. На жаль, дійсно, а я навчався в російській школі колись. На жаль, з Росії до нас ніколи нічого хорошого не прийшло. Навіть після 45-го року до нас прийшов інший авторитарний режим. І тому в Центральній Європі ми це бачимо як екзистенціональну погрозу зараз. Тому ми віддаємо танки, гелікоптери, літаки, бо це є також наш захист. Україна є нашим щитом. Це на рівні суспільства ми прекрасно це розуміємо, що Україна захищає нас. І ще одне забув сказати раніше про армію. Зараз в Чехії є черги в рекрутаційні центри армії. Багато людей йде в армію, бо знаємо, якщо не Україна зупинить цю навалу, то ми наступні. І росіяни нам про це кажуть. Хочуть мати кордони НАТО з 97-го року. Ми вступили в НАТО в 99-му році. Тому ми це прекрасно розуміємо. Noch einmal auf Deutsch. Also, ще раз німецькою. Wir wirklich brauchen, нам дійсно потрібні, потрібно німецьке лідерство. І нам його бракує. І тому, я думаю, по часу, тут питання часу, довгий час, короткий час, ми не будемо чекати. Скажу таке, зараз нам потрібні два такі стовби в Центральній Європі. Це безпека і якась там майбутнє економічне співробітництво. Чеські військові не бачать майбутню безпеку Центральної Європи без участі України. Чи це в НАТО, чи ні. Але парадоксально для нас Україна є частково гарантією нашої безпеки. Бо в НАТО ми бачимо це є так звана coalition of willing. Не все НАТО однаково підтримує Україну. І по часу ми не знаємо, що буде далі відбуватися. Я часто порівнюю шлях України або інтеграцію нових країн в ЄС з тим, що було після Другої світової війни. Але європейська спільнота сталі та вугілля була заснована Римським договором в 57-му році, 12 років після закінчення війни. В травні 45-го року ніхто не міг собі уявити нову архітектуру безпекову і економічну в Європі. До війни була Ліга націй, з'явився ООН. А ми сьогодні не є ще в травні 45-го року. Україна мусить спочатку перемогти. І тоді почнеться нова реальність. Росія ніде не зникне, не знаємо, що з неї залишиться, але там буде такий сусід. І треба переосмислити безпекові гарантії регіону чи Європи і також співпрацю економічну. Бо, звісно, почнеться відновлення України після перемоги. І, як сказала Альона, це не буде тільки ця така інфраструктурна відновлення, реконструкція, але також культурна, духовна і відновлення в типу модернізації. І Україна, як нам здається, може стати новим економічним двигуном, який почне велике економічне зростання. Україна може стати після війни, якщо буде добре все проведено, всі реформи будуть зроблені, без того, щоб була членом ЄС, може Україна стати центром гравітації для нашого центральноєвропейського регіону. І тоді почнуться ось ці розмови, що і далі, як інтегрувати Україну. І тут я дійсно підтримую цю тезу. Спільний ринок разом з чотирма свободами
Україна багато що зробила, має законодавство, яке було розроблено також за допомогою Європейського Союзу. І тут нічого якби не заважає, щоб Україна потім стала частиною спільного ринку Binnenmarkt, так само, як це Норвегія, Швейцарія чи Ісландія. Я не думаю, що Україні зараз треба обов'язково стати членом інституції Європейського Союзу. Як колишній працівник європейських установ, я трішки тут євроскептик в цьому напрямку. Вам треба що зробити? Розтягнути парасолку над собою. А вона може бути і безпековою, але також економічною. Тому треба якнайшвидше знайти способи дойти до цих чотирьох свобод, зробити спільний ринок, бо фактор часу дуже важливий. Україні потрібні революційні зміни. Просто зараз Україні потрібний вступ в ЄС або в НАТО. А з нашого боку, з боку ЄС, ми думаємо в рамках еволюції. Як змінити наші механізми прийняття рішень? Як туди закомпонувати Україну? А мені здається, що ці два підходи, революційний і еволюційний, вони несувмісні, некомпатабельні. І тому, думаю, нам треба шукати нові рішення, які стосуються геополітичної, безпекової і економічної архітектури в Європі. Треба думати в інших рамках, в інших категоріях. І на цьому закінчу. Vielen Dank. Я ще хочу запитати, як в Чехії бачать те, що німці говорять, спершу треба зробити реформи ЄС, а тоді ми можемо розширювати далі. Чому я питаю? Тому що я 15 років, як мінімум 15 років знаю цю дискусію, і думаю, що ми не говоримо про короткочасні якісь речі. Так, що офіційно ми не підважимо цю тезу, що Україна має рухатися тим шляхом, яким рухалися попередні країни. І тут знову є певна ініціатива і чеського, і польського уряду разом допомагати Україні пройти цей шлях, підготуватися до переговорів, передати наш досвід. Але з іншого боку є розуміння, що зробити ці реформи внутрі ЄС буде дуже-дуже важко. І тут є така, як напрямок максимально допомогти потім з відновленням, максимально збільшити взаємний товарообіг, щоб якнаймога більше компаній між собою співпрацювало. Чеський ринок праці вже відкритий для українців. І знову, не було жодної трагедії. Тобто ми будемо хоча б тут на цьому рівні максимально намагатися бути відкритим якби для України і просувати український шлях до ЄС, підтримувати якнайшвидші переговори, якнайшвидші процеси з нашого боку. Але тут знову зазначу те, що Іванка сказала. Якість важлива. Не можемо дати карт-бланш Україні, українському політикуму, українському політичному естаблішменту. Вони теж мусять виконати свої зобов'язання. І часто ми бачимо, що прикриваючись війною, в Україні теж є певні негаразди. Тут не хочу про це казати, але ми теж мусимо дивитися, казати нашим українським колегам, що теж є певні стандарти, щоб вони нас потім не компрометували внутрі ЄС, щоб ми не були адвокатом того, хто не виконує ці зобов'язання. Тобто це хоче, якби Чеська Республіка хоче бути таким посередником, перекладачем або таким фацилітатором. Передавати це разом з Польщею зараз, дійсно, там є такий стратегічний тандем, передавати і меседжі з України в ЄС, і з ЄС в Україну. І ми починаємо думати над, я не знаю, революційними форматами. Не маємо відповіді, але треба пройти таку інтелектуальну роботу, як само після Другої світової війни. Ніхто не міг собі уявити, що буде в 57-му році. І я думаю, ми також не можемо собі уявити, що буде через 5 років. Zu den
реформи в Україні. У нас є досвідчена експертка з громадянського суспільства. Реформи не завжди були легкими в Україні, як я згадаю, реформу юстиції і також антикорупційні структури, які мали бути створені. Ну, в мене таке відчуття, якщо двері в ЄС відчинені, і ми продовжимо ці реформи в Україні, то тоді це буде швидше і легше. Альона, я так, ну, це, як ви скажете, яке ваше відчуття? Знаєте, я приїхала до Берліна з Західних Балкан, з трьох держав Західних Балкан, куди ми організували, ми як аналітичний центр ініціювали навчальний візит українських і молдовських урядовців і неурядових експертів з європейської інтеграції, саме для того, щоб вивчити детальніше їхній досвід, тому що в Україні дійсно бракує експертизи з Західних Балкан, а ми розуміємо, що ми так чи інакше будемо не те, що в одному пакеті, але будемо поруч рухатись в цьому процесі подальшого розширення з ЄС. І я побачила дуже багато, я не знаю, як в мене не почалась сильна депресія після цієї поїздки, тому що ми були, наприклад, в Чорногорії, і ми були в Північній Македонії, і ми були в Хорватії як успішний кейс, тобто країна, яка вступила в Європейський Союз. Тому що, коли ми кажемо про Західні Балкани, ми маємо не забувати, що були й успішні кейси, не тільки все дуже погано. Але те, що ми почули і побачили в Чорногорії, в Північній Македонії, це повна зневіра і повна недовіра до того, що цей процес розширення ЄС, він базується на якихось заслугах. Тобто, незалежно від того, робиш ти реформи, не робиш, тебе не обов'язково це наближує до Європейського Союзу. Понад те, ми побачили парадоксальні історії, переконались в тому, що навіть країни, які не починали вступні переговори з ЄС, вони на сьогодні, згідно з звітами Європейської комісії оцінювальними, вони можуть мати кращий прогрес, ніж ті країни, які ведуть переговори 10 років. І як це пояснити, це для нас теж велике питання. Тобто Північна Македонія, яка щойно лише запускає вступні переговори, вона є кращою за деякими параметрами, ніж Сербія, яка веде ці переговори багато років. Тому, звісно, всі ці уроки ми маємо сьогодні вивчати і робити все для того, щоб не наштовхуватись на всі ці перепони, але ми маємо дійсно повернути довіру до цього процесу, до процесу розширення. І ми маємо зняти всі сумніви щодо того, що Україні надали кандидатство саме тому, що в країнах-скептиках розширення подальшого ЄС розуміють, що далі нічого не буде. Тобто цей процес буде тривати десятиріччями, буде відбуватись внутрішня реформа ЄС, будуть знаходитись ще якісь підстави для того, щоб не запускати з Україною подальші кроки в плані вступу до ЄС. І це таке було, от тримайте. Ви так хотіли статус кандидата? Будь ласка, тримайте. Надалі ми з вами ні про що не говоримо. Ми хочемо, звісно ж, уникнути цій ситуації, ми хочемо повернути довіру до цього процесу, як довіру, як процесу, merit-based процесу. І я б хотіла теж зауважити, ми в червні замовляли соціологічне опитування в Німеччині. Ми питали про статус кандидата, як німці ставляться до цього кроку, але ми також питали, як німці ставляться до процесу розширення подальшого ЄС загалом. І лише 19% німців сказали, що вони проти подальших розширень ЄС. Тобто це не тільки про Україну, це загалом. Я думаю, що потрібно це теж враховувати. Так,
Є деякі питання, які стосуються і німецької політики. Це те, що сказала Альона і Давід. Це і питання Балкан, і також питання, чи спочатку реформувати, а тоді розширювати в Україні і в Східній Європі. Це має такий певний негативний, звичайно, ефект, тобто це є такий негативний сигнал в бік Києва, чи в бік Молдови, чи в бік Тбілісі. Треба робити і те, тобто з одної сторони треба швидко розширювати, з іншої сторони реформувати. Я цілком поділяю ту думку, Німеччина постійно повинна повернути собі лідерську позицію. Тому що наш канцлер не бере на себе цієї ролі. Треба на себе брати цю роль. Тут дуже багато що треба зробити. Але є ще пару критичних питань. Я би хотів, щоб ми взяли на себе цю керівну роль, але до цього належить також питання критичного. Чи дійсно вірогідно нам виступати, підтримувати Україну в цьому шляху, але коли відбувається якісь голосування, по-іншому себе вести? Ми побачили, що робить Орбан. Кирил не є на санкційному списку. Це голова так званої православної церкви. Це просто насправді встид і ганьба для всіх людей, які релігійні. А чому? Тому що Орбан міг накласти вето. Тобто цього не можна більше допускати. Якщо ми хочемо переконати країни, які ставлять правильні запитання, я, звичайно, за те, щоб якщо держави виконують свої передумови, балканські країни, Молдова, Україна, Грузія, ми всіх беремо. І якомога швидше. Але нам не вдасться, навіть якщо ми переймемо керівну роль. Я цього чекаю, я цього вимагаю. Але нам треба знайти відповідь на ці питання, пов'язані з вето. Або якісь умови до цього прив'язати, сказати, вето можливо лише якщо є загроза національних інтересах. От тому я б дуже хотів, щоб держави голосно заявили про це. Лише якщо наступають на п'яте, тоді може бути якесь питання вето. Польща робить дуже багато приймає біженців, дуже допомагає військово. Я б хотів, щоб Німеччина так допомагала, як Польща. Більше мардерів, нарешті мардери, нарешті леопарди, більше гаубиць самохідних, і якщо ми відремонтуємо ті, що в нас ще стоять, але Польщу теж треба запитати. Ми не хочемо, щоб в нас були такі країни, як Польща і Угорщина, що я маю на увазі, де є порушення правової держави, де немає свободи слова, чи про неї не дбають. Ми нібито цим країнам насаджуємо свої цінності, ну так говорять. Тобто це не так. Про що йдеться? Кожна країна, член ЄС, повинна нарешті дотримуватися того, що вона підписала. І ЄС потребує правової держави і свободи слова. В Польщі тут можна поставити дуже великий знак запитання, а в Угорщині їх просто немає. Це просто треба чітко сказати. Там є автократичний режим. Тому я б хотів, щоб Німеччина постачала зброю, але й ставила незручні запитання і мала високі очікування до наших партнерів в Східній Європі. Тому що лише тоді чесною буде наша підтримка України, коли ми будемо говорити про вето і коли правова держава буде існувати у всіх країнах, які є членами Європейського Союзу. Чи
Іванна Климпуш ще з нами? Я хотіла б ще передати слово тобі, ще раз слово тобі, і почути від тебе, як ви готуєтеся до того, чи ви готові до того, незважаючи на війну, яку ще треба виграти, як ви готуєтеся до цієї амбітної плану реформ, який стоїть перед вами на шляху в Брюссель. Дякую. Я кількома реченнями хотіла, може би, відрефлексувати на те, що було сказано. І я абсолютно згодна, що в Європейському Союзі всі країни, які стають членами Європейського Союзу, вони мають продовжувати дотримуватися тих цінностей, які вони задекларували при вступі. І це означає, що Європейський Союз сьогодні має думати про внутрішні інструменти, про те, як не допустити цих відкатів назад. Бо ми, як українці, хотіли би теж бути сильним членом Європейського Союзу і хотіли би до вступу виконати все те, щоб ніхто не міг нам вказувати на якісь проблеми в нашому суспільстві. Тому я надіюся, що одночасно і проводячи процес розширення і внутрішню потребу для реформ, реалізовуючи всередині Європейського Союзу, ЄС зможе знайти ті відповідні інструменти для того, щоб не допустити подальшої ерозії тих цінностей, за які сьогодні ми стоїмо і в захисті яких надає нам допомогу вільний світ. Стосовно того, що ми робимо. Насправді є певна взаємодія така досить голосно заявлена між парламентом і урядом стосовно виконання і семи завдань, семи умов, які супроводжували кандидатський статус, але також і законодавство, яке стосується виконання наших міжнародно-правових зобов'язань в сфері європейської інтеграції. Навіть зараз іде розробка механізму такого фаст-треку, проходження таких ініціатив через парламент у взаємодії з урядом. Нарешті ми повернулися до того, про що говорилося і я говорила вже, не знаю, років 7, напевно, 6, про необхідність наявності таблиць відповідності, коли ми розглядаємо ті чи інші законопроєкти, для того, щоб ми могли детально проаналізувати кожну частину того чи іншого законопроєкту, який ми сьогодні ухвалюємо. Але одночасно на сьогодні я не бачу достатньої нашої спроможності у вигляді фахівців, у вигляді додаткових професіоналів, які би могли допомогти нам рухатися швидко і ефективно за цим шляхом. І тут, я думаю, теж роль Німеччини, роль Європейського Союзу могла би бути потужною для того, щоб ми повернулися до вибудування реальної державної служби, яка незалежно від того, хто є при владі, незалежно від там політичних апетитів одного чи двох днів, визначала далі нашу спроможність рухатися швидко до цілі, до мети і навіть до мрій. І ще одна річ, яку я хотіла би, скориставшись цим майданчиком, сказати, це повертаючись до питання лідерства Німеччини, всі погодилися, що це лідерство потрібно, його не вистачає. Є ще одна сфера, яка нібито безпосередньо так не виглядає, що вона прив'язана до європейської інтеграції України, але вона точно має безпосередньо до неї відношення. Це питання лідерства у протидії цьому новому фашизму Європи, який іде з Російської Федерації. І тут треба не тільки має йтися не тільки про дійсно постачання зброї. Ми вдячні за все, що було зроблено, але розраховуємо на більше не тільки про фінансову підтримку, про допомогу нашим біженцям, нашим, принаймні, переміщеним тимчасово. Ми сподіваємося, що вони тільки тимчасово переміщені особи. І ми дякуємо Німеччині за все, що вона робить в цьому
в цьому ключі, але велику роботу внутрішню, яку має провести Німеччина. Бо мені видається це неприпустимим, що машини з буквами Z їздять вулицями, вільно їздять вулицями Німеччини. Що, як писав Дершпігель на минулого тижня, що є там понад 100 так званих російських дипломатів, а насправді агентів ФСБ, які під дипломатичним прикриттям далі продовжують працювати в Німеччині. Що Німеччина сьогодні ніяк не може ухвалити для себе рішення перестати пускати туристів з Російської Федерації, які тікають від мобілізації. Німеччина, на жаль, продовжує відділяти владу Росії від громадян Росії в цій війні. А це неприпустима помилка, тому що, на жаль, більшість населення Російської Федерації підтримує цю війну. Це не Путін вбиває, гвалтує, руйнує і наших людей, наші міста, а безпосередні громадяни Російської Федерації. Ніхто з них не тікав від війни, не виходив з протестами до того моменту, коли це не почало стосуватися їх. Тому я хотіла би, щоб, знаєте, щоб Німеччина, той привілей відвідання Європи, який мають люди, з отримуючи візи, все-таки не надавала всім, хто просто намагається вберегти свою шкуру. Я думаю, час не тільки Німеччині відповідально ставитися до своїх завдань, а, власне кажучи, і дати зрозуміти громадянам Росії, що вони несуть безпосередню відповідальність за свою державу, і їхня задача там наводити лад. Ну і стосовно Німеччини, знаєте, мені видається, що якраз вплив і відповідальність – це ті дві речі, які можуть ось дати можливість повернути це лідерство, вести і у наданні політичної, і військової допомоги Україні в цій жахливій війні проти диктаторської Росії, імперської, диктаторської, колоніальної Росії, але також і економічне лідерство, також і військове лідерство для того, щоб світ і Європа завтра себе почували далі в безпеці через те, що ми зупинимо спільно цього ворога і отримаємо поразку Росії. Вона буде таки і ізольована, і отримає поразку, і буде настільки ослаблена, що не зможе більше атакувати ніяку іншу країну у світі. Дякую. Дякую за те, що ти сказала, що це європейський процес, процес інтеграції є процесом, який відбувається, і українське суспільство, і українські інституції його зараз проходять. Він є частиною, чи буде частиною цієї відбудови. Це є один з аспектів. Те, що відбувається в українському суспільстві, про це ми його недооцінюємо, то, що відбувається в українському суспільстві. Давід також, хотівши, напевно, щось сказати, коли була мова про те, що вето Чехії. Пане Гофрайтен, ви цілком маєте рацію. Я можу тільки вас підтримати. Тобто я цілком розділяю вашу позицію, так? Ми в Центральній Європі також маємо виконати свої домашні завдання. Зараз скажу краще. Нам треба також бути відважними і бути щирими. Що для нас важливше? Чи це принцип одностайності, вето? Чи ми хочемо бачити Україну поміж нами? І зараз ми теж багато-багато про це говоримо. І в нашому експертному середовищі, яке також близьке до певних, можна, владців, є розуміння, що далі без знесення одностайності, як мінімум в міжнародних питаннях, далі неможливо, щоб Європейський Союз був
рішучим гравцем. І це є дуже чутливе питання, бо багато людей в суспільстві боїться того, що потім великі країни будуть перемагати над нами. І це дуже важлива дискусія, а вона почалася. І я маю надію, що нам вдасться знайти мужність політичну, якусь там forward thinking, тобто думати навперед, що хоча мінімум в питаннях міжнародної політики, не кажу про податки, соціальну політику, ми будемо готові знести цей блокування права на вето. І Угорщина. Тут є один маленький елефант в кімнаті, Угорщина. І знову скажу таку, може, цікаву річ. В Центральній Європі пройшов землетрус. Навіть наші депутати, спікерка парламенту вже не говорять про Угорщину як демократичну країну. Вона більш і більш вважається авторитарною країною. І є навіть радикальні голоси, що треба виключити Угорщину з Вишеградської четвірки. Є проблема з угорськими компаніями, які зараз заходять на чеський ринок замість попередніх російських власників в стратегічні сектори. Енергетика, збройна промисловість. Бо російські компанії або під санкціями, або не пройшли через скринінг інвестицій. А замість них заходять угорці. І ми їх не робимо скринінг, бо вони з ЄС. І у нас починається це питання, де є ця межа, коли в родині хтось дійсно є хуліган, не хоче респектувати ці цінності вашої родини. І наскільки можна ще на нього вплинути, тримати контроль над ним. Я бачу, що Таня подає мені знак, але перед тим, Тоні, ще хочу тебе запросити до слова і запитати, як українці мають собі реагувати на європейську політику? Макрон запропонував, коли Франція ще говорила про те, що про Європу різних швидкостей. Так, в нього така була теза. Як на це реагувати українцям? І що означає німецька роль в такій фазі, коли Німеччина також блокувала, тобто також ветувала? Були такі речі? Тобто, що робити з пропозицією з канцлера? Європейська спільнота, треба використати це як форум діалогу. Але тим не менше, треба використовувати цей майданчик. Перший раз це вдалося досить добре. І треба завжди говорити, немає альтернативи, іншої альтернативи до членства. Це дуже важливо. Так, в минулому Німеччина також грала інколи абсурдні ролі. Ми, як зелені, також нас не було чути. Угоди про Nord Stream 2 були підписані в 2015 році. 15-му. Після війн в Чечні, після того, що було в Грузії, і після окупації Криму, і Сирія ще крім того. Тобто це цинізм чи якийсь такий пофігізм, я не знаю. Ми були проти, але ми недостатньо просто виступали, напевно, проти. Або не занадто голосно про це заявляли, про свій протест. Був тільки один голос, якщо чесно. Ну, добре. Це все не допомагає, бо то було в минулому. Малі країни, які бояться, що їх переголосують великі, на це треба зважати просто. Це дуже серйозні побоювання цих менших країн чи малих країн, так? І балтійських країн у нас є три. І Чехія також з ними в хороших стосунках, але все-таки, якщо треба все ж таки розібратися з цим вето, треба сказати, якщо якась країна хоче ветувати щось, то вона має це обґрунтувати. Обґрунтувати, що це дійсно є загроза для її національних інтересів. В ідеальному випадку
щоб це не було просто так. А от як зараз, треба зараз також обґрунтовувати угоди. І перевіряються обґрунтування. І якщо там є підстави, то так. А якщо немає, якщо це просто політиканство, якщо це тільки якісь такі речі, то значить вето тоді не приймається і не можна ветувати. От і все. Німеччина помітила це вже, коли йшлося про податок на легкові автомобілі, які мали бути введені для всіх, і для іноземних автомобілів і так далі. Але на ці речі про це треба говорити. Звичайно, я б хотіла, щоб в нас була кваліфікована більшість, але країни мають обґрунтовані страхи чи побоювання. Є більші країни, є менші. Україна, якщо стане членом ЄС, вона буде все ж таки однією з більших країн, так? Є різні історії, є історії, коли більші країни не проявляли розуміння до менших країн. Тобто треба бути дуже чутливими і треба просто серйозно дивитися на дотримання законів. Я дуже радий, що Польща так допомагає Україні, але ми не можемо водночас не бачити того, що відбувається в Польщі самій. Заключний коментар, конфлікт, тобто проблеми в Польщі, і мушу сказати, що на ці проблеми ЄС дивиться з більшою увагою, ніж на проблеми в Угорщині. Небезпечний націоналізм, скептики стосовно Європи, з ними також ми маємо до справи не лише в країнах колишнього Варшавського факту, але, наприклад, в Італії у нас такі є. Про це ми не маємо права забувати. Тому ці дискусії про реформи, вони є важливими, але вони не повинні нас гальмувати. І не можна забувати, що ці дебати про реформу ЄС тривають вже з того часу, як її членами стали країни, колишні члени Варшавського пакту, так? Дякую за цю дискусію. Ми просто зараз все припиняємо нашу розмову. Запрошую вас на обід. Ми зустрічаємося о 13:30. Будемо говорити про роль громадянського суспільства. Дякую вам.